Триває 372-й день від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ відбило близько 170 атак ворога та знищили ще 715 військовослужбовців. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 2 березня, окупаційні війська Росії втратили 150 605 військових. 3397 танків, 6658 бойових броньованих машин, 2398 артилерійських систем, 480 реактивних систем залпового вогню, 247 засобів протиповітряної оборони, 300 літаків, 288 гелікоптерів, 2058 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 5264 одиниць автомобільної техніки та 230 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.